Oh.
Настала осінь. Дні стали коротші, міліцейські кийки довші. І зарплата в них більша, ніж звичайного хлібороба. Хлопці, чого вам ще треба? Кому ви так служите? Ви думаєте, якщо ви не пустите сюди товариство Лева, то тут більше не знайдеться нормальних людей? Станьте людьми, хлопці.
лік горить, як струна. То, чому згубився твій самотний слід, знаєш ти одна, ти одна. Сина осінше той слід, дістя мене накрила, бо до тебе на весні я повернусь крила. Твої руки я візьму, знову свої руки, не розквітне поміж нас жовті від розлуки. Люба.
Дякую.